За давніми переказами, Успенський піст започаткований з того часу, коли Пресвята Богородиця після свого Успення була взята на небо. Вона знала, що має зустріти з Господом, тому готувалась постом та молитвою подібно до Ісуса Христа. Як зазначає духовенство, не варто сприймати піст як заборону на щось, а навпаки, потрібно робити Божі справи, діла милосердя. Це є час застережений для забав, для різного роду таких гучних свят. Тому ми заохочуємо усіх наших вірних, щоб цей піст пережити згідно християнської традиції, приділяючи більше уваги на молитву, приділяючи більше нашого часу, щоб зосередитися на духовному, щоб зосередитися на розмові з Богом, очиститися, щоб достойно, духовно приготуватися і відсвяткувати це свято Успення Пресвятої Богородиці. У строгий Успенський піст в понеділок, середу і п'ятницю устав церкви пропонує споживати сухі страви без відварювання їжі. А до Преображення Господнього, яке святкується 19 серпня, потрібно від винограду, яблук чи слив утриматись. Господь Бог благословляє так, що до свята Преображення Господнього, або якого називаємо також Спаса, в нас дозрівають плоди на наших деревах, тому це вже звичай також і певний спосіб розуміння того, що Господь Бог благословляє нас щедро також тими плодами земними, за які ми є покликані дякувати Йому і розуміти, що це є дар Божий. Тому є ця традиція, що на свято Преображення властиво люди приносять до храму плоди, які народила наша українська земля. Впродовж Успенського посту варто запалювати свічку у церкві, помолити за свої гріхи, читати святе письмо та не забувати робити добрі справи. Піст для того, аби очиститись, наблизитись до Бога, наголошують священники.